Сьогодні 2 квітня, 38-й день війни, день також народин Івана Павла ІІ для неба. Відійшов від нас великий понтифік Іван Павло ІІ, який на початку свого понтифікату сказав нам дорогу, якою має іти кожна людина на Христа, що ми відкрили свої серця, свої домівки, своє щоденне життя, а також те політичне, відкрили також двері своїх кордонів і на Христі будували наше людство, наше майбутнє, наше щоденне. Іван Павло ІІ, 20 років тому відвідав також нашу країну, Україну. Він дуже хотів тут бути разом з нами, щоб особливий спосіб виразити вдячність всім християнам, католикам за їх героїчну поставу в тих важких часах комунізму, що вони витрвали в вірі і цю віру передавали іншим людям. 2 квітня це був дуже сумний день для нас всіх. Ми бачили, як він прощався з цим світом, прощався зі своєю церквою, яку до кінця полюбив. Але своїм життям він нам показав, що наше життя не є це на землі. Ми маємо дбати, щоб нам жилося краще, щоб ми всі були здорові, але передусім наше життя має бути скероване на життя вічне. Іван Павло ІІ показав нам в останніх місяцях свого життя, що навіть коли він був хворий, коли не мог більше промовляти, він з великою любов'ю і довірою віддавав себе Христові. І закликав також нас всіх тут в Україні, щоб ми не боялися жодних труднощів, які будуть також і в сьогоднішньому часі, що ми з Христом завжди все переможемо. І просимо Івана Павла ІІ, щоб він надалі був нашим покровителем, щоб випрошував так довгожданий мир для нашої батьківщини.